Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. У швейцарському Цюріху, де перед студентами виступав президент України Порошенко, трапився інцидент, який вже другий день мусолять російські ЗМІ та прихильники російської агресії у соцмережах. Мовляв, навіть швейцарські студенти освистали президента України, потому что он кровавий убивець дітей на Донбасі. Ось як це було очима російської пропаганди. Петра Порошенко освистали в швейцарском Цюрихе. Студенты, которым президент Украины читал лекцию, призвали его прекратить насилие в Донбассе. Одна из слушательниц выкрикнула по-английски: «Не хочу слушать человека, который убивает детей». И аудитория ответила ей аплодисментами. Порошенко в Цюрихе вообще встретили не очень дружелюбно. На Порошенко посыпались обвинения в убийствах мирных жителей в Донбассе. Як воно було насправді, зараз ми розберемо в деталях. А поки що маленька ремарка. Не знаю, як вас, а мене особисто бісить, коли хтось десь там починає вякати на президента моєї країни. І не тому, що він президент, а тому, що він президент моєї країни. Я особисто можу на нього вякати, тому що ми його обрали і ми в відповідальності за тих, кого приручили. Але коли хтось десь там починає принижувати мого президента, значить він принижує мою країну, значить він принижує мене. Вперше я відчув це у 2008-му. Пам'ятаєте, Юлія Володимирівна тоді була прем'єром. Вона ворогувала з президентом України Ющенком і загравала з на той час прем'єром Росії Путіним. Тоді ще була історія з літаком, який не поділили Ющенко і Тимошенко, коли та мала летіти до Москви. І коли вона все ж таки туди долетіла, Путін на спільній прес-конференції почав жартувати на цю тему за свойственним йому незатейливим ГБшним юморком – під хихікання Юлі Володимирівни. І журналістів. Вам Мазурик якийсь утащив самоліт. Ну, ладно. Я й досі пам'ятаю своє обурення від поведінки ні не Путіна, а Юлі Володимирівни. Якийсь хмир з бугра недолуго кпиниться над президентом твоєї країни, а ти хихікаєш, немов школярка поруч із студентом. І журналістів. Вам Мазурик якийсь утащив самоліт. Ну, ладно. І хоча на той час ми вже всі ставились до Ющенка, зрозуміло як, але коли обраного президента твоєї країни називають Мазуріком, це не його принижують, це твою країну принижують. І те, що тоді над іскрамітним путінським жартом хихікав не лише хтось десь на курилках, а навіть тодішній прем'єр, це і було індикатором нашого державницького самоусвідомлення. І хто знає, чи не оте хихікання у тому числі ми сьогодні розгрібаємо на Донбасі. Ну а тепер до того, як було у Цюріху з Порошенком. По-перше, дійовими особами інциденту була не студентська аудиторія, як віщають російські ЗМІ, а рівно три рила – дві дівахи і один хмир. І були воно явно не швейцарцями. Я чому зробив такий висновок? Тому що швейцарець не зміг би сказати з характерним російським акцентом англійську фразу «I don't want to listen to killer of children». А найголовніше, швейцарець не зміг би додати після цієї фрази вже без усілякого акценту два найпопулярніших російських слова на чистом русском тургенівському язикі – «сб». Ну а тепер, кого освистувала аудиторія? А вона таки освистувала. Російські ЗМІ завдяки диву монтажа, вихопивши окремий фрагмент, показали, що освистували саме Порошенка. Поки лектор виступав з трибуни, в залі роздався свіст. Але якщо переглянути повне відео, треба бути ідіотом, щоб не побачити і не почути, що освистують і гудять на ту саму діваху, яка спочатку кричала англійською, а потім матюкалась на чистом русском тургенівському язикі. I don't want to sit with someone in this room who's killing children. Thank you very much indeed. До речі, провокатори не стали затримуватись в залі і хутко зникли. Звичайно, в таких випадках тактика. Адже телекартинку для російських ЗМІ вони зробили, а якщо затримуються, то в кадр, не дай Бог, потрапить справжнє ставлення до них швейцарських студентів. І вже зовсім однозначною є відповідь аудиторії, коли Порошенко говорить «Слава Україні!». Слава Україні!
До речі, не знаю, як вам, а мені сподобалась поведінка Порошенка в цій ситуації. З його сторони все було гідно і відповіді влучні. За виключенням одного моменту, майже на початку, коли він явно офігел. І все було б нормально, тому що він взяв паузу і дав аудиторії можливість самостійно відреагувати на провокаторку і загудіти та освистати її. Так от, все було б класно, якби Петру Олексійовичу щелепу треба було підняти. А то виглядало так, немов офігел так, що аж піддувало відчинилось. Але найбільше мені сподобались відповіді Порошенко. Перша – після матюків від провокаторки. Реакція достойна, хоч і не супер. Мовляв, «Ребята, хто зрозумів, що вона сказала, ви ж бачите культурний рівень цієї дамочки». І друге, і це дійсно було блискуче, дослівно. Це важливо, щоб кожен міг сказати президенту те, що він думає. У них в Росії такої можливості немає. Аудиторія відповіла оплесками. І третє – це, звісно, слава Україні. Слава Україні! Але що я скажу наостанок? Петре Олексійовичу, ви не думайте, що я все це говорю з великою любові до вас. Я не вас, я свою країну люблю. А за вас я просто голосував. Тому те, що кричала вам ота дурепа в Цюріху, то таке. Але якщо не буде справжніх реформ, я вам ще й не таке скажу. Це був меморандум латинською «Те, що варто пам'ятати». Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.